Дане кримінальне провадження було зареєстровано за заявою новопризначеного директора Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», який виявив нестачу близько 200 тисяч гривень згідно поданої заяви. Однак в ході досудового розслідування було встановлено факт привласнення коштів комунального підприємства на суму 1 млн 602 тисячі 647 гривень. Слідством зібрано достатню кількість доказів вчинення службовою особою підприємства, привласнення майна підприємства за частиною 3 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України кваліфіковано дії, тобто привласнення чужого майна службовою особою шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та вчинене повторно, а також за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України несанкціонована зміна інформації в автоматизованих системах, вчинені особою, яка має право доступу до неї, що завдали значної шкоди.